Ну що, привіт, друзяки. Як то кажуть, не різьбою єдиною. Рубрика «Столярне рукожопство». Ну що, такі підставки, тобто полки для пляшок. Це під вино. Ось зробив я отакі, роблю такий коротенький огляд. Що це? Так, то є такі полички. От. Вони, це вже якби друга серія. Там ті полички були зроблені з ясена. Більш такі текстурні, структурні вони виглядали, більш такі волокнисті, скажімо так, ясень має свій шарм. А цього разу це вже зроблено з клена. От. Такий біленький, акуратний, світленький тон. Покрито масло-воском Heavy Duty, в народі HD, під Wooden Studio. Ну, що я вам скажу? Так, пройдемося по розмірах. Розмір, габаритах. Тут такі, в принципі, такі самі, як і там того разу. Це 379. Задня стінка на 100. І товщиною 20. Це також ширина 379. Шириною вона, висотою, тобто 65. Також товщина 20 мм. Знятий такий легенький радіусок тут по всіх кромках. От. Вже ці планочки, ці перемички, вже зроблені 18 на 18. От. Це зроблено для того, аби уделікатнити виріб. Як на мене, це досить вдало вийшло. Трошечки я вже інакше технології використав для виготовлення цих поличок. От. Здавалося, ніби простий виріб, одночасно далеко не простий, тому що тут багато, ну, тут потрібно дотримуватися чіткої геометрії. От, як бачимо, все чітко. Знову ж таки, кут збережений. Кут також. От. Зібрано це на шканти. Достатньо жорстка конструкція, плюс воно ж буде там кріпитися, буде, ну, наскільки я розумію, воно буде отак типу стояти з таким наклоном, бутилки будуть отак ставитися. Чи так? Ну, коротше, якось так, під якимось наклоном. Ну, в принципі, от такий огляд, столярна тематика, також мені не чужа, також я полюбляю цю тему. От, але я більше люблю таку делікатну столярку, за що, в принципі, і беруся. Ну, от, ще тут габарит, можливо, комусь буде цікаво. Це є тут 295 в габариті. Ну, тут, звичайно, бутилка вона лягає. Ага, між проміжки ще тут 80 в плюсі. От. Ну, і тут також буде... буде боковина 80 плюс. Ну от. Ну, клен мені дуже подобається, що скажу, такий легкий, невимушений, дуже, дуже такий приємний. Так що, от такі полички, от таке рукожопство столярне. Ну, а як інакше назвати? Підручними методами практично, і от такий виріб. От. Ну, технологічно не складний виріб, але дуже вимагає такої делікатності столярної. Ну, приміряємо принаймні таку пляшечку. Бачимо тут достатньо місця. Чи отак може стояти? Ну, вино воно тоді опирається отак, якщо воно так може, має право на таке існування. Такі пару слів про такий виріб. Все. Зустрінемося.